Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати чудовий рецепт сальтісон. Беремо каструлю 2,5 кг курки, заливаємо водою і доводимо до кипіння. Воду зливаємо, промиваємо гарно курку і знову вложуємо каструлю. Заливаємо водою. Додаємо 2 лаврових листки, 1 цибулину цілу, жменьку горошку чорного перця, доливаємо водою, щоб курка вся була заповнена водою, і варимо на малому вогні. Додаємо 2,5 чайних ложки солі і варимо на малому вогні 3 години і збираємо піну, якщо буде. Пройшло 3 години, дивіться, як в нас гарно зварилася курка. А зараз виложили на піднос і розбираємо, костомашки відділяємо від м'яса. М'ясо вложуємо в миску. Окремо беремо 3 черпачки бульйону. Нагріємо і будемо розводити желатин. Нагріли. Додаємо 25 грам желатину і гарно розмішуємо. Додаємо 5 зубчиків чесничку, натерла на тертушці, гарно розмішали і вливаємо в м'ясо. Руками гарно вимішуємо і вкладаємо в бутилку, пластмасову бутилку. Бутилку можна брати любого розміру. Придушуємо гарно, щоб не було пустого місця. Гарно піджимаємо. Накриваємо пищовою пленкою. І ставимо в холодильник на цілу ніч. Пройшла ніч. Дивіться, яке в нас вийшло. Зараз будемо обдирати бутилку. Бутилка обдирається гарно. Легко. Отак обдерли бутилку. Отака в нас краса вийшла. А зараз будемо різати і будемо бачити, який він всередині, наш сальтісон. Дивіться, наш сальтісон гарний. Такі кусочки видно, ріжеться дуже гарно. Беремо хліб, накладаємо сальтісон і можна так їсти. А можна тоненько гарно нарізати, подавати на святковий стіл. Дорогі друзі, я раджу приготувати такий смачний сальтісон. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки. Вам це нічого, а мені буде дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок і будете бачити всі мої рецепти, які виходять. Заходьте на мій канал і будете бачити всі мої смачні рецепти. Смачного, дорогі друзі, і щасливого, радісного дня!